На даний момент ми продовжуємо відновлювальні роботи на мікрорайоні Гречківка. Завдяки нашій тісній співпраці з обласною військовою адміністрацією, з районною військовою адміністрацією, сьогодні завезена друга третина вікон. Йде робота по встановленню та заміні пошкоджених віконних блоків. Провезено сьогодні 166 вікон, це 29 домоволодінь. Бригада оперативна проводить. Перша партія, яка у нас була доставлена минулого тижня, вже практично вся встановлена. І сьогодні приступають вже до розвезення по адресам вікон, які прийшли. Це 166 вікон. І сьогодні ж прямо приступають до їх встановлення. Тобто роботи тривають. У нас залишилася ще одна третина. Я думаю, що найближчим часом її теж доставлять. І всі роботи по заміні віконних блоків будуть повністю виконані. Всі господарі будинків задоволені такою якістю? В принципі, да, тобто підхід був наступний. Якщо є якісь пошкоджені вікна, вони підлягали заміні. Благодійний фонд «Джем», який надає ці послуги, повністю робив заміри цих вікон, які там залишались, і в подальшому будуть встановлюватися нові вікна.